29 травня у Чернігові відбувся обласний етап командних змагань серед школярів у рамках проєкту «Пліч-опліч». Він став завершальним у проведенні відбору для подальшої участі у всеукраїнському етапі змагань. Відбувається по всій Україні, там, де це безпеково можливо, і в нашій області більше половини шкіл взяло участь в цих змаганнях, і це близько 20 тисяч дітей. На заключному етапі змагань 4 команди школярів Чернігівщини змагались за першість у баскетболі. Захищати честь своїх районів до обласного центру 29 травня приїхали представники команд Скорюківського, Ніжинського, Прилуцького та Чернігівського районів. Загалом же під час проведення змагань у рамках проєкту школярі Чернігівщини змагались за першість у 4 командних видах спорту – це волейбол, футзал, баскетбол та спортивному орієнтуванні. Практично на всіх рівнях відбувалися змагання і команда від школи або від громади поїде на всеукраїнський рівень. Проєкт «Пліч-опліч» – всеукраїнські шкільні змагання відбувається у 4 етапи. Перший етап – це шкільний, другий проводиться між школами територіальних громад, третій етап – районний, а четвертий – обласний. В школі між собою класи змагалися, потім їхали, брали участь в змаганнях в громаді, тобто в громаді декілька шкіл там від 2 до 15, до 30, як в Чернігові. Вони виборювали право захищати область, лише громаду на міському рівні чи селищному, сільському. Потім від громади їхала команда на районний рівень. От, і там вже між районами були змагання, а зараз вже всі, хто вийшов на обласний етап, це 5 команд від кожного району. Надалі команди-переможці представлятимуть Чернігівщину на всеукраїнському етапі змагань.